Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Миколаївські правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється в викраденні 10-річного Платона Корженка. Подробиці далі у випуску. Сьогодні в Миколаєві горів військовий корабель. Причини займання нині з'ясовують фахівці. Також підраховують збитки, які завдав вогонь. Півтора місяці і 25 тонн макулатури. Миколаївські школярі подарували комп'ютерний клас учням Донецької області. Підсумки регіонального етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Я маю право» сьогодні підбито. Детальніше у випуску далі. Десятирічного Платона Корженка, якого розшукували чи не усе місто, таки викрали. Поліція Миколаївщини отримала підтвердження цього факту. Сьогодні ж зловмисника, який міг бути причетним до скоєння злочинних дій відносно хлопчика, затримали. Ним виявився 48-річний чоловік, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за розбещення неповнолітніх. До того ж перебував на обліку у психіатра. Вчора зранку Платона знайшли миколаївські десантники у лісосмузі біля залізничних колій. Він був у шоковому стані, але без пошкоджень. Про це офіційно заявили медики. В той же час у слідчих виникли підстави вважати, що підлітка було викрадено невстановленою особою. Сьогодні ж на одному з миколаївських ринків правоохоронці затримали підозрюваного у викраденні дитини. Правоохоронці з затриманим проводять ряд слідчих дій, в тому числі процедуру опізнання та додаткові експертизи. Зі слів чоловіка, до 2009 року він відбував примусове лікування по теперішній час знаходиться на обліку лікаря-психіатра. Відтак, кримінальне провадження перекваліфікували на частину 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Санкція – обмеження волі на строк до 5 років. Нині очікують на результати судово-медичної експертизи. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві горів військовий корабель. Зранку на суднобудівному заводі, де його ремонтують, сталася пожежа. Екіпаж евакуювали вчасно. Причини загорання нині з'ясовують фахівці. Також підраховують збитки, які завдав вогонь. Морське водолазне судно Ю-700 «Нетішин» загорілося близько 9 ранку. Тоді ж до рятувальників надійшов сигнал про займання. Ще до прибуття пожежних військові моряки з самотужки намагалися прибуркати вогонь. Втім, їм це не вдалося. Площа загоряння становила 20 квадратних метрів. По прибуттю до місця пожежі було евакуйовано команду судна та подано стволи. Пожежу оперативно ліквідували силами пожежних розрахунків та особового складу «Нетішина». На тепер відомо, вогонь на судні спалахнув під час ремонтних робіт. Працівники проводили заміну металу з використанням відкритого вогню. Тим часом командування ВМС Збройних сил України призначило службове розслідування за фактом загоряння. На сході України ситуація залишається неспокійною. Протягом минулої доби зафіксовано 53 обстріли вздовж усієї лінії розмежування. Російсько-окупаційні війська Авдіївку накрили з градів. Поранено одного бійця Збройних сил України та одного мирного жителя. Про це звітують у Міноборони. Найбільше порушень режиму тиші було на Приазов'ї. Вчора ввечері, випустивши 20 смертоносних снарядів, противник двічі обстріляв наші позиції в районі Широкіного зі 120-мм мінометів. З настанням сутінок ворожі обстріли невисокої інтенсивності із застосуванням гранатометів та стрілецької зброї зафіксовані поблизу Талаківки, Гнутового, Новотроїцького та Водяного. З західних околиць тимчасово окупованого Донецька бандформування відкривали вогонь з 82-мм мінометів по наших оборонних укріплень на підступах до Мар'їнки та Красногорівки. Найскладніша ситуація залишається в районі Донецької агломерації. На війні потрібно зберігати віру, тож українські захисники чи не в кожному селі будують релігійні споруди. Таким чином вони зближуються з місцевим населенням, несуть добро і духовність. У нас не було місця, де б особовий склад міг усамітнитися і побути наодинці з собою. До нас приєдналися декілька військовослужбовців, подекуди це було декілька десятків чоловік, було десь чоловік 15. І кожним з допомогою кожного військовослужбовця ми побудували цю капличку. Каплички звели таким чином, що в разі артобстрілів їх можна використовувати як схованки, адже матеріали використані ті, з яких зроблені бліндажі, окопні лінії та оборонні споруди.
Доступність не тільки до установ, а й до власного будинку. В Миколаєві стартував пілотний проєкт будівництва пандусів у багатоповерхівках. Подробиці – далі у випуску. Олександр Кузьмічов мешкає в будинку за адресою вулиця 8 березня, 12. Все своє життя перебуває в інвалідному візку. До цього часу вийти і потрапити до свого будинку було проблемою, східці тут зависокі. Тепер стало набагато легше. До нового пандусу Олександр звикає. Поначалу я не розібрався, іспугався, що слишком швидко з'їжджає. Вот. Но потім, коли зрозумів, що воно таке, мені дуже подобалось. І я очень рад, доволен тим, що у мене є такий пандус. Програма встановлення пандусів у житлових будинках стартувала цього року. На неї з міського бюджету виділено 700 тисяч гривень. Тендер виграв Центр виробничої практики інвалідів АТО. Вперше в Миколаєві за кошти міського бюджету встановлюють пандуси безпосередньо у багатоквартирних будинках, де проживають люди з інвалідністю. Що дуже важливо, що цим напрямком займаються люди, виключно учасники АТО. Проекти готуються на кожен будинок окремо, але не тільки з паперовими перепонами стикнулись підрядники. Якщо, допустимо, 9-этажний дом, як правило, 2-3-4 чоловіка із під'їзду знаходяться, яким пандус чомусь мішає. Це може бути по різним причинам, хоча вони ці причини не озвучують. Така ситуація виникає в нашому місті часто. Толерантному ставленню до людей з обмеженими фізичними можливостями багатьом ще треба навчитись. Даний пандус – один з перших, тож і уваги до нього найбільше. Випробувати конструкцію запросили людей, які пересуваються на інвалідних візках. Оцінка була суворою, адже краще виправити недоліки на першому екземплярі. Ошибки є, к сожалению. Все-таки не выдержан угол наклона, он крутоват. Вот. Но есть нюансы, которые вот вы засняли. Начало пандуса не хватает перил для того, чтобы удобнее было заехать на него. Вот. Ну так немножечко пружинит, я не знаю, насколько он со временем будет прогибаться или нет. Недоліки пообіцяли усунути, а міський голова подивився і внутрішні пандуси. Їх також встановлюватимуть у будинках, щоб доступність була 100%. Оцінка міською владою роботи підрядника задовільна. Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб проконтролювати цю роботу. Були знайдені деякі замечання, які будуть в подальшому. Це пілотний проєкт, тому логічно, що є деякі замечання, які вони в ближайше час устранять. І по цьому принципу ми будемо далі запускати і працювати з людьми, які живуть в багатоэтажних домах і яким для того, щоб попасти в себе в квартиру, необхідно на сьогоднішній день преодолівати, ну, скажімо так, невероятні трампліни. В рамках першого етапу реалізації проєкту планується встановити 30 таких вуличних пандусів, а от заяв вже написано 70. Потреби ж набагато більші. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські школярі подарували комп'ютерний клас учням села Гранітного Донецької області. Для цього знадобилось 1,5 місяці і 25 тонн макулатури. Докладніше – далі. Ініціювали акцію «Діти Миколаєва» дітям українського Донбасу ветерани, які входять до громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». За часів внесення служби на Сході бійці неодноразово бували в селі Гранітному, яке розташовується безпосередньо на передовій. Хлопці кажуть, що школу в населеному пункті неодноразово обстрілювали бойовики. Тож керівництво навчального закладу, а також батьки учнів вдячні за будь-яку допомогу. Я думаю, що за дітьми майбутнє, щоб наша країна була єдина. Тому був такий запропонований проєкт «Збір макулатури». З одного боку, це така гарна екологічна ідея. І на кошти, які отримані будуть за цю макулатуру, буде придбано комп'ютерний клас для села Гранітного в Донецькій області. До акції долучились 40 миколаївських шкіл. Діти збирали макулатуру по сусідах, шукали старі підшивки газет, рекламні листівки і брошурки. Залучали до зборів родичів і друзів. Софія Ісаханян, учениця 8-ї школи, таким чином назбирала 130 кілограмів макулатури. Каже, могла б і більше, але час був обмежений. Ну, особисто в мене в гаражі було, ну, на протязі багатьох років ми зібрали багато макулатури, і я просто привезла з гаража макулатуру. Приєдналася до нашої акції навіть вчителі приносили також, хто 7 кілограмів, хто 10. Наша гімназія прийняла участь у цій акції, і
ми подарували частинку доброти. В цілому миколаївським школярам вдалося назбирати понад 35 тисяч гривень. Цього вистачить принаймні для закупівлі комп'ютерів. Достатньо на 5 комп'ютерів. Нормальний повний комплект. Монітор, системний блок, клавіатура, мишка, 5 комп'ютерів ми можемо купити. Ми там були, ми з дітьми спілкувалися, їм найпотрібніше. А для того, щоб діти отримали винагороду за старання, бійці АТО за підтримки спонсорів підготували подарунки і визначили переможців серед шкіл та школярів, які назбирали найбільше макулатури. У підсумку перемогли учні школи номер 48. Вони здали понад 2900 кілограмів макулатури. Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Пам'ятний знак засновнику сільськогосподарської вищої освіти Михайлу Ліванову було урочисто відкрито біля головного корпусу Миколаївського національного аграрного університету. На церемонії відкриття побувала і наша група. Біла тканина поки приховує пам'ятну дошку. Все готове до церемонії відкриття. На неї, до речі, приїхали шановані гості. Багато слів звучало про перспективи аграрної науки. Адже Михайло Ліванов ще у 18 столітті, зібравши досвід українських тваринників, фактично створив базу для підготовки аграріїв. Дійсно, Михайло Ліванов в 1790 році був основним засновником школи землеробства. І ця школа була в селі Богоявлінське, це сьогоднішній район Миколаєва. І хотілося б одне сказати, що на сьогодні наш університет продовжує ті пропозиції дослідження. Те, що пам'ятна дошка Михайлу Ліванову таки буде відкрита на території університету, не тільки данина історії. Це означає, що в нас міцний фундамент. Ми розуміємо, на чому ми стоїмо. Це великий урок для сьогоднішніх студентів. Це нам нагадування про те, що ми маємо зробити ще більше. Той рівень, який на сьогодні демонструє Національний аграрний університет міста Миколаєва, він багато вартує. І безумовно, що такого високого рівня освітянського, наукового, практичного, інтелектуального, інноваційного неможливо було б досягти, якби не пам'ятати своїх витоків. І саме якісна освіта відкриє випускникам аграрного університету багато можливостей. Від вас залежить, як ми будемо виглядати на світовому рівні. Від вас залежить, що буде наша продукція конкурентно спроможною. І від вас залежить все те, чим нас буде зустрічати Європа. Отже, стрічку перерізано, урочисту дошку засновнику Південної аграрної школи Михайлу Ліванову відкрито. Після вшанування пам'яті вченого викладачі, студенти та гості вишу зібрались в актовому залі. Там в рамках наукової конференції «Історія і сучасність аграрної науки» було підписано меморандум про співпрацю між науковими організаціями та сільгоспідприємствами Миколаївщини та Херсонщини. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Замість конференції та майстер-класів – монопольна гра «Леді Кеш». Миколаївський клуб директорів відкриває секрети свого успіху та розповідає про свої мрії. На даний момент основна мета клубу директорів полягає в підвищенні конкурентоспроможності миколаївських підприємців завдяки кооперації та безперервному самодосконаленню. Та сьогодні вони вирішили підійти до цього в новий спосіб. Члени клубу грали у «Леді Кеш». Така гра дозволяє поглянути підприємцям та бізнесменам на розвиток свого бізнесу під новим кутом. Вся життя гра, і як можна більше тренує свої навики в грі, ми все більше обретаємо практичних вещей для реализации их в жизни и в бизнесе в том числе. Это инструмент, который помогает людям достать свои ресурсы, использовать их на благо себе и на благо окружающих. Это встреча со своими возможностями, это встреча со своей новой жизнью, со свежим ветром своей жизни, с денежным потоком. Гра має декілька етапів. Спочатку слід із заплющеними очима вибрати професію, а надалі просуваєшся кар'єрними сходинками. Оксана Кравченко вже організовувала таку гру з різними підприємцями, офісними працівниками та вчителями. Сьогодні вона вирішила допомогти членам клубу директорів по-новому поглянути на свою діяльність та проблеми, що їх турбують. Это женская версия всемирно известной игры Cash Flow Роберта Кіосакі. Это игра о финансах. Она позволяет прокачать финансовый интеллект. Она помогает выстроить какие-то эффективные переговоры, помочь в коммуникациях.
Вот, то есть может понять, а как ко мне могут приходить деньги. Она может быть полезна как для женщин, так и для мужчин, так и для коллективов. На думку Оксани, така гра повинна зачепити підприємців, адже ті ситуації, з якими вони стикатимуться у грі, часто зустрічаються в реальному житті. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Як скерувати дитину, аби вона шукала в інтернеті тільки корисну інформацію? На це питання та багато інших шукали відповіді співробітники дитячих бібліотек на семінарі. Він відбувся в рамках програми «Від медіаграмотності до медіакультури». Програма ініційована Миколаївським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Вже рік успішно реалізується в навчальних закладах. Проте тепер до проєкту вирішили долучити і співробітників дитячих бібліотек з усієї області. Адже в умовах сучасного світу майже у кожному книгосховищі є комп'ютер. І не один. На жаль, за останнім часом в інтернеті різна інформація, дуже багато корисної інформації, але є багато інформації, яка заважає в житті. Ми всі знаємо про ці групи, які організовуються, які навіть доводять наших дітей до смерті. Ми також про це будемо говорити сьогодні. Дуже сині кіти, тихі діми і таке інше. І бібліотеки саме працюють над тим, щоб діти брали в інтернеті корисну інформацію. Будемо вибудовувати стратегію співпраці між загальноосвітніми навчальними закладами і бібліотечними закладами в ім'я формування медіакомпетентності наших учнів, читачів. Бібліотекарі зауважують, впровадження програми «Від медіаграмотності до медіакультури» є доцільним. Адже були прецеденти, коли діти використовували інтернет-мережу далеко не з метою навчання. Ми своїх користувачів ловили за тим, коли вони граються у ігри, які не відповідають за віком, і, звичайно, те, про що не хочеться говорити. Цей семінар був здебільшого знайомчий і не останній, наголошують організатори. А після успішної реалізації програми у Миколаївській області в планах авторів впровадити її на всеукраїнському рівні. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Педагогічний колектив Миколаївської спеціальної школи-інтернату номер 6 для слабочуючих дітей організував свято для учнів та батьків. На заході побували і наші журналісти. Сьогодні дружня родина 6-го інтернату влаштувала День сім'ї. Давайте подивимось, як святкують ті, що чують світ самим серцем. Керівництво інтернату відійшло від звичного формату святкування. Дітей, батьків та вчителів поділили на команди, класні родини та влаштували між ними запальне змагання. Інтересний, новеньке щось. Такого в нас ще не було в школі. Кожна класна сім'я відрізнялась за кольором одягу та мала особливу назву. Родини змагались у кмітливості, малюванні, співах та танцях. На думку вчителів, саме рухливі творчі вправи найкраще мотивують дітей. У нас дуже великі результати з танців. Наші дівчата на різних конкурсах приймають участь. Їм дуже важко, коли вони під рахунок танцюють. Є слабочуючі діти, які чують ритми, низькі звуки. І вони люблять це. Вони такі, як всі інші діти. Робота в одній команді разом з батьками, співпраця та підтримка змусили дітей пригадати про місце родини у житті кожної людини. Сім'я, родина – це любов, це дружба, це збереження сім'ї, це щастя, щоб не було сварок. Керівництво школи задоволене результатом заходу. Вони вже планують наступні свята у такому ж форматі. Ми хочемо, щоб це була традиція нашої шкільної родини – підтримувати батьків, підтримувати дітей, для того, щоб наша родина вона була більш міцнішою, дружньою, щоб більше панувала в нас любові. Бо педагог – це мати. Організатори стверджують, свіже повітря, музика, танці та весела родинна атмосфера – головний рецепт успішного дитячого свята. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На території Мар'ївського лісового урочища відбулася урочиста церемонія закриття обласних зборів змагань для школярів Миколаївської області. Захід організований силами дитячого громадського руху «Школа безпеки». За програмою змагань команди учасники мали випробувати свої сили проведення аварійно-рятувальних робіт у зоні пожежі.
В ходе соревнований дети демонстрировали свои навыки проведению спасательных работ на воде, оказание первой медицинской помощи, ориентирование на местности, проведение спасательных работ на высоте и притушении пожара. Окрім цього, для дітей організували культурну програму, рухливі ігри та музичні номери. Після того, як всі естафети та конкурси лишились позаду, настав час підвести підсумки та оголосити результати змагань і назвати найкращу команду юних рятувальників. По підведенню того, перше місце зайняла команда Вітовського району, друге місце – команда міста Вознесенська і третє місце – команда Центрального району. На переможців чекали грамоти і цінні подарунки від Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Підбито підсумки регіонального етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Я маю право». В територіальному управлінні юстиції нагороджували переможців. Цьогорічний конкурс порадував організаторів кількістю учасників. Свої роботи на розсуд журі представили 500 учнів шкіл Миколаївщини. Кожен з юних художників намагався донести своїм малюнком, що будь-яка людина має право на освіту, охорону здоров'я тощо. Я намалював дерево в формі рук, долонь. Цим я хотів сказати, що кожна дитина має право на медицину, розваги, на повну родину. І тим, що кожна людина, всі люди такі ж самі, як всі рівні. А от Владислав героєм свого малюнка зробив художника, адже людина ще й має право на самореалізацію. На картине я хотел изобразить, что у каждого человека есть свое право, показать свои хобби, что он хочет от жизни. Художник, когда рисует, то он часто вливается в картину, как бы переходит в другой мир. Обирати переможців, як зазначили члени журі, було важко. Всі малюнки варті того, щоб посісти призові місця. Кожен малюнок є індивідуальним, кожна дитина є особистістю. І те, що діти намагалися передати свої почуття, своє бачення навколишнього середовища, дуже вразило і дуже важко було визначитися. Але ми визначились і побудували свою стратегію таким чином, щоб кожна дитина, навіть якщо вона отримала перше, друге, третє місце, вона обов'язково отримала похвальний лист. Нагороди переможцям вручено. Слід зазначити, що учасники, які посіли перші місця, представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Я маю право». Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся фінал першого етапу проєкту «Студгейм спортивний». Учасники – студенти та члени громадських організацій міста. Як змагались команди, бачила наша знімальна група. Проект «Студгейм» складається з трьох тематичних етапів – спортивний, інтелектуальний та соціальний. На першому організатори підготували для команд вправи з кросфіту. Напередодні з молоддю займались досвідчені спортсмени. Рамиль пригласил меня на ту неделю на данное мероприятие, чтобы провести тренировку для ребят. Я, к сожалению, смог попасть только на одну тренировку, потому что на следующий день я уезжал на соревнования вот, на Кубок мира. Только сегодня приехал и вот решил сразу зайти, посмотреть, как тут ребята будут выступать, поболеть. Участь у проекте взяли 35 студентов. Вони об'єдналися у 7 команд. Конечно, были сложности, так как в университете в основном у нас неподвижно, мы сидим на парах, и тут неожиданно нам говорят, надо двигаться, надо прыгать, бегать. Не быстро мы вернулись, как сказать, в спортивную форму. Студенти виконували різноманітні вправи – на витримку та моторику. Організатори проєкту «Студгейм» зазначають, саме такі заходи і виявляють потенціал миколаївської молоді. Цель «Студгеймс» – це проявити потенціал нашої молоді і показати всьому місту, да і країні, на що способна миколаївська молоді. Попереду на учасників чекає другий етап – інтелектуальний. Зі студентами будуть займатися досвідчені викладачі з ораторського мистецтва. Команди готуватимуть до дебатів. Наталя Приходько, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!